Вітаю вас на FinUA. До вашої уваги лот одягу жіночого. Це мікс брендів у цінках, представлений різноманітними видами одягу, на якому ось такі є зачіпки. Також є бруд. Є ось такі спіднички. Також є ось такі кофти. Дуже стильні з принтами. Матеріал переважно котон та поліестер. Всього в лоті буде 35 одиниць товару. Вартість лоту 1880 гривень, а собівартість однієї одиниці 54 гривні. За деталями звертайтеся до наших менеджерів. Всім дякую!